Привіт всім на каналі Дубровський Хвіст. Тут я, дитина попросила покататися. І на стрімі просили кілька людей, та й так, в коментарях, що коли ж буде огляд на електровелосипед мій. Отже, це електровелосипед, але від слова велосипед у нього тільки що педалі є. Так, насправді, він більше схожий на скутер, ну тобто і не велосипед, і не скутер, не то, не сьо. Тому я не дуже хотів на нього знімати огляд. Але, до речі, я шукав огляд україномовний, або взагалі український. Ні, нема. Переважно це росіянські огляди. В Росії він дуже популярний. Мінако і різні моделі, в тому числі ця. Це модель Мінако V12 Lux. Що означає, що він на 60 Вт. Де там колесо, зараз побачимо. Докладніше бачимо. На двигуні все написано. 60 Вт, 600 Вольт, там я не знаю. І це модель 2023 року. Штекер від зарядки, ну, вставляється сюди. Ось, бачимо. Три точки. Точно не промахнешся. Оп, і все, назад, поїхали. Ось очки у нас батарея. Цей розйом як на комп'ютер. Дуже мені нагадує. О, до речі, я обнулилося в мене комп'ютер. Зараз це велокомп'ютер йде. Я якось бачив огляди, що там і швидкості 1, 2, 3 мають бути, але у мене нема. У мене тут тільки лампочка. Виключається лампочка. Це поворотник вліво-вправо. Давайте зараз направо поверну. Подивимось, що мігає. Та, здається, не мігає. Не видно, принаймні, зараз сонце. Ага, а не мігає, тому що вимкнений комп'ютер. Так, як я з розетки його висмикнув. Зараз я його включу. Включається. Отакий ключик іде. Іде таких два ключа. Натискаємо. Я посередині можна? Ні. Спочатку, типу, замочок. Є, вимкнувся. Тепер натискаємо. Все, є. От у нас велокомп'ютер. Показує рівень заряду батареї. Ну, зараз вже скільки я проїхав, не показує. Треба, от кожен раз, як вимикаєш повністю, то обнуляється цей трек. Зараз подивимось. На 27 кілометрів. А все ж таки показує, скільки взагалі проїздив. Получається. О, 63% у нас вольтаж, да? 60 вольт. Добре. Мозги його ось тут знаходяться. В коробочці. Щоб їх подивитись, треба... Ну, не мозги, а як... Блачок там всі. Розйоми, всі діла. Я не дуже розбираюсь, тому... Брав його тому, що в мене проблеми з ногою. І, ну, і плюс, думаю, по селу щось треба... Може, щось возить. До речі, багажник... Іде до нього, але це нещодавно став появлятися. Мені продавець запропонував саме цей. Він так розкривається, закривається. Можна щось грузити. А так можна когось возити. Або можна і так когось возити, якщо спинка заважає. Але були, додавались лапки. Я, як не мучився, не зміг їх сюди прикрутити. Ось ідуть два болта. Коли це відкручується, оця штуковина стирчить отак в сторону, і треба тримати якось, і плюс лапку прикручувати. Це було дуже важко, в мене не вийшло. Але, типу, лапки повинні бути, щоб якусь, наприклад, дитину возити, щоб вона сюди ногами стала. Ну, в мене не вийшло. Про гальма. Ну, а ну, відійди. Я не знаю, як вони називаються. Типу, там... То розбирається, то шарить. Ну, коротше, оце ліва, це задня гальма, а це передня гальма, трошки вже замучені в мене, тому що вони якраз, ось тут барабан всередині колеса, отак роздвигаються, виходить. Лампочка, чесно скажу, ну, десь 150, максимум 200 люмен, десь так, воно слабеньке, якщо чесно. Світить не дуже, ну, як по мені. Це у нас амортизація. Ну, нормально працює.
Ну, хтось із кацапщиків казав, що коли стрибає взимку, чогось вони гірше працюють. Тут начебто теж під сідло зроблено, да? Такі амортизація. Але оця штука, до речі, дуже подобається, як на скутерах чи як на мотороллерах, оця підставка, як мотоциклетна, коротше. Дуже удобна, реально. Він стоїть, можна навіть подивитися. Поїхав. Швидкість тут, тому це ж поганенько, що погано регулюється, тобто натискаєш тихенько, поїхали, да? До упора жмеш і все. Бачите, показують, що він там 55 км на годину, ну це трошки прибрехує. Так само батарея показує, наче вона майже повна, але я буду, якщо кут його за документами, 30 градусів кут має бути підйому. Не більше, для нього це буде дуже тяжко. Особливо, якщо ви будете не сам. От я, наприклад, важу 70 кг, я для нього легенький. Так, що, так як по заявці він має 140 кг піднімати. Тобто має, можна на нього грузити. Тобто я можу сісти я і два мішечка бульби погрузити сюди. Або два мішечка цементу, я думаю, він витримає. Ну, 70-50 кілограм зверху можна накидати. Або, от я жінку возив з дитиною, хватала і в горку піднімався. Отже, по заявці, начебто, 50 кілометрів він може тягнути, це максимальний ходу, час максимального ходу. Але, ну, я сумніваюсь. Тут є, що далі, як батарея витягається, отут сідушечка родна, натискається отакий ричажок. Піднімається, оп, ключем відкриваємо. До речі, я забув. Треба, оце виходить, 3 кілометри їхав з незакритим. Тобто ось ми закриваємо його, да? Батарею не витягнеш. Ніяк. Ключа провертаємо, все. Ага, все, замочок відкрився. Раз, витягаємо. І ставимо на зарядку. Зарядне, звісно, що йде. Таке, до речі, зарядне прикольне тим, що воно з під дулом, як то кажуть. Ну, як в комп'ютері кулер є, щоб не перегрілося, не дай Боже. Бо заряджається він десь, ну, я на ніч ставлю, приблизно 6-8 годин заряджається. Штекер від зарядки, ну, вставляється сюди. Ось, бачимо. Три точки, точно не промахнешся. Оп. І все, назад, поїхали. Так, ну дитина вже проситься, поїхали назад. Зараз будемо їхати. Я потихеньку їду, дитина в мене стає тут. Бо із-за того, що лапок нема, він боїться. Триматися за цю штуку теж боїться. Ну, до речі, ця пластмаска, вона, звісно, з часом розвалиться. Але поки що захищає від бруду, який отак летить, мабуть, щоб... І захищає від того, що якщо у когось, як всі в рекламі кажуть, що якщо там їдеш ти в довгому плащі або в платі, там жінка, якщо їде, щоб, ну, сюди не намотало. А тепер все ж таки вімкнемо поворотник. Давайте. Так, вправо стоїть. А, сигнал. Отакий гучний і противний. Давайте наліво. Що ми бачимо? Мігає, да, наліво. Але я думаю, в сонячний день не дуже то і видно. Якщо покрутити педалі, до речі, це дуже невдобно, бо бачите, можна трошки підняти тут, але затискається не ексцентриками, а отакими болтами. Треба купа шестигранників. До речі, з ним одразу йшов такий китайський набір шестигранників, такий складний, як мультитульчик. Але там такий метал, що я тільки пару раз провернув, все, він злизався одразу ж. Довелось купувати нормальний. Ну все одно, ну коротше, типу їхати можна ноги сюди поставити, але я переважно їжджу на педалі, все ж таки баланс так краще тримається, і педалі можна покрутити, от, бачите, до речі, я повною вагою сижу, і він не падає, все, отак 3-5 прокрутів, і він, типу, допомагає, але зупиняється, чомусь так, я не знаю, знову. Типу, опа, допомагає. Але, що я вам одразу скажу, що якщо він потухне,
то на педалях ви нікуди не доїдете. Ну, хіба що з горочки. Ну, з горочки. А по рівнині теж, ну, більш-менш, ну, затягатися, тому заморитись, бо ноги не розгинаються. Тобто, нема оцього кола нормального, щоб я їхав, правильно? Тому це так одна назва, що він велосипед, по суті, так більше як скутер, але не туди, не сюди. Ну, я по грошах брав. Десь він приблизно 25 тисяч гривень коштував на той момент. Ну, не знаю. Долар коли був 38. Так що, я чую, не хотів на нього огляд робити, бо, ну, я не скажу, що це суперкласна штука за свої гроші. Ну, кажуть, кацапчики, які використовують його як служба доставки, та ці кур'єри різні, вони тягають. І, до речі, там підслухав, що проблеми, які вилазять з них одразу, так це, ну, я оце вперше, що я гальма починають уже, треба підкручувати, мабуть. І ззаді, кажуть, підшипники випадають, ну, починають, підшипники там погані, треба буде міняти. Ну, і поки що катаюсь нормально. І 50 кілометрів, я не впевнений, що він прям витягне 50 кілометрів. От така машинка. Я коли забуваю рюкзак або щось і раптом рішаю заїхати в магазин, роблю ось тако. Все. Ну ось це його сутність, для чого він створений. Це я посилку забирав, з дому приїхав. Така, ну, вона не важка, просто габаритна. Якраз чпок і поїхав. А ще мені дуже подобається отак робити. От, кава. Опа. Сів, як на столику. Бо ця ножка дуже міцно тримає. І він такий, як лавочка для мене. Стілець мій особистий. Все. Але ось очки проявилася оця біда, не знаю, що з цим робити. Оце щось тут, я не знаю, де саме, непонятно. Оце, коротше, цей диск, він гріється. Під час того, як я рухаюсь. От, тільки як на камеру так не чути. Коротше, це він, зараз просто я на ньому не їду. Холосту крутиться. О, починається. Підсвистує, щось як треться десь, а де саме не зрозумію. Ось так от якось проблемка пішла, а що з цим робити, я ж не знаю. Ну, а на цьому все, дякую за увагу, кому сподобалось, ставте лайк, не сподобалось, також ставте лайк, це не обговорюється. От. І підписуйтесь на канал, якщо не підписалися досі. І... Ну а старим підписникам дуже дякую, що ви зі мною. Залишайтесь з нами, буде щось цікаве, але не знаю коли, бо самі знаєте чому. Всім мирного неба, пока. А, ще забув, що тут є круїз-контроль, типу, зараз я вам покажу. Отже, стартуємо, да? Потихеньку. Ну, наприклад, у нас тут 30. Зараз. Ще разочок. Їдемо, їдемо. 32, наприклад, трошки зменшуємо. Натискаємо кнопочку. Ага, не одразу. Все. Далі він їде сам. Але варто, здається, треба натиснути кнопочку ще раз. Все, потухає. Натискаємо ще раз. Їде на 22. А тепер ми робимо так. Гоба! І все. І круїз-контроль вимикається. Хоч кнопки, хоч газу. До речі, що мене забісило. Я потім думав, що мене кинули. Отут бачите отвори і різьба є. Це мали бути тут спеціальні, рідні такі величезні дзеркала. Але мені вони не прийшли. Я подумав, що мене намахали потім.
Але по кількох магазинах дзвонили, де продаються такі. Кажуть, ні, зараз така поставка. От. Це я купив сам. Вирізав отут. Тут така була глуха штука, да? Я їх ножем порізав і вставив в таку штукенцію. Тобто воно розпирає зсередини. Оце єдине, що тут більш-менш підходить.